Лідери кримсько-татарського народу зустрілися з послом Естонії в Україні, говорили про подальшу співпрацю. Зокрема, голова Меджлісу Рифат Чубаров подякував Каймо Куску за принципову позицію Естонії в підтримці територіальної цілісності України та невизнанні російської адміністрації Криму. Особливу подяку члени Меджлісу висловили президенту Естонії Керсті Кальюлайд за те, що вона не погодилася прийняти від російського посольства в якості подарунка на свій день народження пляшку шампанського з анексованого Криму і повернула цей дарунок. Зі свого боку Меджліс презентував для пані президента Естонії гончарний витвір відомого кримсько-татарського художника Рустема Скібіна. А також послу вручили розсекречені та оприлюднені нещодавно документи 80-х років про події в Бахчисараї, в яких йдеться про мітинг кримських татар на підтримку незалежності балтійських країн. Обговорили питання єднання європейських держав, членів Європейського Союзу щодо протидії російській агресії. Ми вважаємо, що європейські країни, члени ЄС, мають домовитися про консолідовану позицію щодо неучасті в тих травневих заходах, які Путін планує в Москві, задля того, щоб знову розширяти російський погляд на історію, для того, щоб відоправдати сьогоднішню агресію проти своїх сусідів. Я переконаний у важливості особистісних зв'язків і продовження діалогу з представниками кримсько-татарського народу. Як я дізнався сьогодні, ми, естонці, співпрацювали з кримськими татарами ще у 80-ті роки, і ця кооперація була важлива для нас. Я свято вірю у силу співпраці, і ця співпраця ще з 80-х років показує, що ми можемо досягти великих цілей, а саме свободи наших друзів.